Вітаю всіх на каналі Майстерня Анві та життя в селі. І сьогодні у нас 6 березня. А це Мурка ховається від котів на деревах. І вже 2 дні до ряду вночі нас присипає трошки сніжком. Тільки сонечко виглянуло і він відразу зійшов. Ще годину назад город був білий. А це ось так призимувалась суниця, лісова казка, яку ми також вирощували через насіння. Зараз у нас росте суниця барон Солемахер. Оце от перший досвід вирощування суниці з насіння. Дуже вона минулого літа була така родюча, родила аж прямо до заморозків. Це так трішки весни. На початку відео така в нас погода. А ми йдемо зараз в хату, будемо відкривати петунію. І далі буде про петунію. Значить, прокинулась петунія, так уже дуже червоне море, і ми хочемо її відкрити вже. А в двох інших ще потрібно залишити парничок. Тому ми зараз будемо якось виходити ось на власному досвіді, що 3 сорти сіяти, робити парничок не дуже зручно. Але будемо все одно відкривати, тому що ось в такій фазі ми насіння відкриваємо. Це як тренування перед тютюном, тому що тютюн ми також відкриваємо. Ось в такій фазі ми не провітрюємо нічого, ми відкриваємо одразу. Я бачив різні відео, по-різному це роблять. Ми, прихильники, відкривати одразу. Єдине, що треба слідкувати, щоб в жодному разі там не пересох ґрунт. От приблизно те саме має відбуватися з тютюном. Насіння дуже схоже, сходи дуже схожі. Ну, як і у суниці. Речі. Ось так це виглядає. Все, ми відкрили. І далі вона у нас вже буде ось так. Виставляємо її на світло. По мірі того, як буде прокидатися інше насіння і досягати ось такої стадії, коли з'являється листочок, ми будемо відкривати і сусідні бокси. І також прокинулась у нас Шавлія Сенатор. Це та, яка квітка фіолетова. І ми її також відкриваємо. Ось так вона сходить. І будемо також виставляти її на світло. На підвіконня. Ось так. І останні в цьому відео покажу тютюни. Зараз відбуваються зміни. Буквально от 12 годин назад, чи скільки там, я знімав відео. І ось так відкриваються потрошку насіння. В принципі, якщо придивитися, то прокидається потрошку все. Просто одне раніше, одне пізніше. Ще я не бачу тільки Кентукки Берлі і що ще не бачу. А, Американ 26. Але якщо придивитися, то здається, що вони ось-ось також почнуть сходити. Ну, це так коротко. За 12 годин може ще щось змінитися, тому якщо щось буде таке цікаве, буду знімати і вам показувати. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.